Хіларі Клінтон довелось витримати 11 годин слухання у Конгресі США щодо терористичного нападу на американське дипломатичне представництво в лівійському місті Бенгазі 2012 року. Клінтон, яка є кандидатом у президенти від демократичної партії, у той час очолювала американську дипломацію. Під час нападу було вбито посла США у Лівії Крістофера Стівенса та ще трьох американців. Опоненти Клінтон із республіканської партії звинувачують її у тому, що вона не розпорядилася закрити дипломатичне представництво США у Лівії з огляду на складну ситуацію з безпекою. Я була керівником послів у 270 країнах. Я була керівником послів у таких місцях, як Афганістан. Там одного разу, незадовго до мого візиту, посольство зазнало брутального нападу з боку Талібану. Я дуже добре знаю про небезпеку, з якою стикаються наші дипломати. Ми ніколи не одержували рекомендації закрити Бенгазі ні від Крістофера Стівенса, ні від будь-кого іншого. There was never a recommendation from Chris Stevens or anyone else to close Benghazi. Після нападу ісламістів на дипломатичне представництво США у Бенгазі з'ясувалося, що чиновники Державного департаменту відмовили у запиті щодо додаткових заходів безпеки у цьому представництві. Клінтон, ще перебуваючи на посаді державного секретаря, взяла за це на себе відповідальність. Адміністрація Обами спершу заявила, що напад був реакцією людей на зроблений у США антимусульманський фільм. Прихильники Клінтон кажуть, що розслідування, в якому домінують республіканці, є політичним переслідуванням впливової демократки.